Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу «Я. Тернопіль. Новини» у студії Богдана Сарабун. Вчора, 15 квітня, о 22 годині у селі Товсте Заліщицького району бус «Мерседес-спринтер» наїхав на чоловіка. Про це сьогодні повідомив черговий управління цивільного захисту населення області Анатолій Крук. За його словами, звідки чоловік і скільки йому років, наразі невідомо. За словами старшого лікаря зміни швидкої бригади Ольги Лех, чоловік помер до прибуття медиків. Травми виявилися несумісними з життям. За добу лікарі швидкої в області 352 рази виїжджали на виклики. За добу на Тернопільщині госпіталізували 63 особи. У Тернополі за ніч було 53 виклики, 10 осіб госпіталізували. Також за добу в місті медики швидкої 145 разів виїжджали на виклики. З них 43 осіб доставили до лікувальних закладів міста. Люди скаржилися на біль у серці, підвищення температури тіла, підвищення та зниження артеріального тиску. Також багато викликів було до дітей з підвищеною температурою. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання у 16 населених пунктах Тернопільщини. З 9 до 17 години в Борщівському районі, в селі Шишківці, у Збаразькому районі, у селі Бутин. З 10 до 17 години в Зборівському районі, у місті Зборів і селі Кабарівці. З 10 до 16 години в Кременецькому районі, в місті Кременець, на вулицях Льотчиків-Визволителів, Симона Петлюри, Сичівка-1 та Сичівка-2. З 9 до 17 години в Лановецькому районі, в місті Ланівці, на вулиці Тернопільській. З 10 до 16 години в Монастириському районі, в місті Монастириська, на вулицях Горішня та Долішня. З 9 до 17 години в Монастириському районі в селах Маркова, Горегляди. З 9 до 16 години в Підволочиському районі в селах Пальчинці, Магдаліївка, Кам'янки. А також у місті Підволочиськ. З 9 до 17 години в Підгаєцькому районі в селі Гнильче. З опівночі 16 квітня до опівночі 17 квітня в Тернопільському районі в селі Козівка. З 8 до 17 години в Чортківському районі в місті Чортків на вулиці Шопена, Шопена Біч. З 9 до 16 години в Шумському районі, в селах Піщатинці та Соснівка. Про це повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталія Лисак. Сьогодні о 14 годині в Тернополі відбудеться відкриття чемпіонату України з волейболу серед жінок-інвалідів. Змагання розпочалися вчора, 15 квітня. За словами Олега Ющишина, такі змагання в Тернополі проводять вперше. Шість областей буде. Запоріжжя, Кіровоград, Одеса, Житомир, Київ і Тернопіль. Кожній команді 12 чоловік. Кожен день 3 гри в день. Це 5 днів буде, по 20 число. По колу будуть грати. І про погоду на дві найближчі доби розповість синоптик Тернопільського гідрометеоцентру Оксана Софінська. Найближчі три доби погода на Тернопільщині в основному буде обумовлюватися впливом атмосферних фронтів. 16 квітня вранці та вдень часом дощ подекуди з мокрим снігом. Вітер північний 9-14 метрів за секунду. Температурні показники денні 3-8 градусів вище нуля. 17 квітня часом дощ. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Нічні температури знижуватимуться до 1-6 градусів тепла. Днем будуть в межах від 5 до 10 градусів тепла. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже через півгодини.